Як ти? Як ти? Як ти? Як ти? Як ти? Як ти? Ну як ти? 24 лютого о 6:30 ранку я прокинулась від телефонного дзвінка. І піднявши слухавку, я почула те, що не очікувала почути. Альона, в країні війна. Спершу я не повірила. Я взяла до рук телефон та почала читати паблики. І стало страшно. В перший день, коли я їхала на машині, поруч впав снаряд, я така думаю, ну все, до побачення. Я не знала, що робити. Чи їхати дуже швидко, чи вистрибувати з машини. Це був такий реально дуже стрімний момент. 24 лютого зранку, коли в мою кімнату війшла мама і сказала: Ігор, почалася війна. Я ж не повірив, думаю, та ні, фігня якась, може, почулося, чи ще щось сталося. Та коли я вже почав збиратися на навчання, відчув ці перші вибухи, які трапилися, тоді я вже зрозумів, ні, почалася війна. З самих перших днів я побачила на Виноградарі, де я жила, як проїжджав той БТР, який ще потім віджали наші гопніки. Але це страшно. Прокинулася я у 4:30 24 лютого від того, що в 4-5 кілометрах від мого будинку впала ракета на багатоповерхівку. О 5 ранку над моїм будинком пролетіла ракета. І мій разум, він ділився на дві частини. Мені в той момент снився сон. Одна з мене розуміла, що почалась війна, і що це був ненормальний звук. Але мені снився сон, і якби цей звук дуже сильно підходив до цього. І я така, крутий спецефект. 24 лютого я програмував годин до 4 ранку, а потім думаю, піду ляжу, посплю, але я знаю, що якщо дуже пізно лягаю, то в обід десь прокидаюся, ніхто не збудить. Але чомусь вирішив піти у ванну, полежати у ванну, набрати гарячої води. І перед цим якраз я спілкувався з багатьма росіянами, нормально спілкувався. І ось я лежу у ванні, і десь начало 6-ї в усіх чатах, в багатьох чатах почала інфа, що вибухи. І не вірилось, типу якийсь фейк. Ніхто не міг подумати, що у 21 столітті можлива така війна на території Європи. Цивілізація відступила, варварство почало наступати. Коли почалася війна, 4 дні в мене був дуже великий переляк. Бо от зараз багато хто з Донецьку каже, а як же ми 8 років? Та не було такого в Донецьку. Це кажу вам я, яка з Донецької області. Там міста просто віддавали. Якби в 14-му році люди виходили з прапором України, можливо, цього сьогодні б і не було. Багато хто каже, від нас нічого не залежало. Але там міста здавалися, супротиву і війни не було. Місто Торез просто здали росіянам, які потім розстрілювали вітрини магазинів. Просто тому, що їм так захотілося, хоча місто було їхнє. 24 лютого о 5 ранку я прокидаюся від слів «Збирай речі, почалася війна». На жаль, ми з сім'єю прийняли неправильне рішення та того ж ранку вирушили до Бучі. Ми спускались в перший день в укриття школи, що біля дому, і безліч людей просто з котами, з собаками сидять в тому підвалі
І я просто заходжу, я розумію, що якщо щось все-таки потрапить у цю школу, то якби підвал не витримає. Ми ховалися або в коридорі, або було декілька разів, коли ми спускалися в бомбосховище. Воно було за декілька кілометрів від нашого будинку. Бомбосховище – це була моя школа, і тому це взагалі дивно, так? Тому що там проводилися заняття по захисту вітчизни. І просто ніколи ніхто не міг уявити собі, що колись воно буде використовуватися по призначенню. Ми використовували підземний паркінг у якості бомбосховища. Перші дні, коли лунали сирени, я намагалася дітей загнати туди дуже швидко. Я казала: бігом, бігом, давайте. Але чим далі, навіть я при усій моїй тривожності, я не бажала туди йти. Але деякий час ми це робили. З кожним днем з нашого району все менше і менше людей почали спускатись до укриттів, що не є дуже добре, чесно кажучи, бо в Києві все ще небезпечно і до сих пір просять не повертатись. А тут люди навіть до укриттів не спускаються, тому до всього вже звикли, як завжди. І ці постійні взриви снарядів, постійний страх, що невідомо куди прилетить, це величезний страх, якого я ніколи не відчувала. І 4 дні в мене віднімалася ліва сторона. Я, чесно, не знала, як жити в новій реальності. Я кричала на батьків, на маму, яка мене розуміла, але не знала, як мені допомогти, бо вона далеко. Потім я просто звикла. На початку я спускалася до сусідів. Один раз ми сиділи в цоколі, боючись, що може в будинок потрапить чи що, а потім я почала бути вдома. До сусідів ходила на перегляд і ходжу на перегляд фільмів, щоб не було страшно, не було сумно. Але я вирішила, що я буду вдома, або в ванній кімнаті, або просто вдома. Потім стало настільки легко, що під час роботи ВПО, а ми вже почали розуміти, де ВПО, де снаряди, які де вибухи, далеко чи близько. Я почала просто спати спокійно, бо психіка і мозок, вони звикають, адаптуються, і ти вже спокійно реагуєш. Перші бомбосховища – це просто не передати, особливо коли без сирени просто пролунав такий вибух, що почав хитатись будинок. Ми одразу попрямували до підвалу і чекали там хоч на якісь новини. Перші сирени – це просто страх якийсь. Коли їх вперше почув, я думав, що буде як і у Другу світову війну, що будуть усі ці коврові бомбардировки, що будуть гасити по повному так, щоб нічого цілого не залишилося. Та, на щастя, у нас ППО працювало, і все було більш-менш спокійно. Я пам'ятаю, як я сиділа в кімнаті і почула декілька взривів. У мене аж вікна затрусилися, і я була в шоці. Не могла усвідомити те, що це все відбувається у нашій країні. Мене кожен день трусило, я боялася кожного звуку. Хотілося якось себе відволікати, але це не вдавалося, тому що було дуже складно емоційно. Я була дуже налякана, тому що я знаю, що роблять росіяни з жителями тих місць, які вони окупують. Я знаю, що вони роблять з житловими будівлями. Подальші 15 днів у Бучі були найгірші в моєму житті. Коли ми приїхали, я навіть не знала, що нас чекатиме далі. Кожні 10 хвилин ми спускалися до підвалу, бо над нашим будинком літали літаки, ракети, снаряди. І я вперше в житті
Відчула, що вранці можу просто не прокинутися. І це просто не описати словами. Увечері ми поїхали в бункер. І взагалі це не смішно, але я пошуткую. В нас був елітний бункер. Ну, реально тупо елітне бомбосховище. В нас була їжа, в нас було світло, в нас були стільці, з яких ми зробили ліжка. Було достатньо тепло. В нашому будинку нема бомбосховища, є лях. І всі дні війни там складені наші речі. Кожну ніч ми засипаємо з молитвою і молимося, щоб ми мали змогу прокинутись вранці. Найстрашніше те, що ти повинна кожен вечір пояснювати своїй 3-річній дитині, що таке війна і її наслідки. Чому потрібно вимикати світло? Що таке світломаскування? І я знайшла вихід. Я йому кажу: синку, на вулиці під вікнами ходить киця і заглядає у кожне вікно. Потрібно вимикати світло. І він звик. Він звик до такого режиму. Я дуже довго вагалася взагалі, чи їхати мені, чи не їхати. Моя мама не хотіла, і я не могла поїхати без неї. Тому що це дуже важко. Залишити своїх рідних там – це як зрада. А зраджувати своїх рідних я не хотіла. Я просто розуміла, що мої близькі залишаються там, і, можливо, вони будуть мене ненавидіти за те, що я просто поїхала туди, де мені буде добре. А вони залишилися там, де все омивається кров'ю та слізьми. Я не залишилась в Україні, я поїхала. Чи вважаю я це правильним? Не зовсім. Але чи засуджую я тих, хто їде чи залишається? Ні, абсолютно ні. Я зараз нікого не можна засуджувати, окрім тих, хто допомагає якось Росії. І я рада за тих, хто зміг виїхати, особливо з небезпечних зон, і зараз може продовжувати жити нормально. Цивільні люди заважають військовим працювати. Ніхто не знав, чи зайде ворог у Київ. Ніхто цього не знав. І тому добре, що люди поїхали. Я не можу цього ж сказати про чоловіків, які покинули країну у найвідповідальніший момент. Тут важко добирати слова. Просто нехай вони вже не повертаються. Взагалі. Я не вважаю, що кожен чоловік має брати до рук зброю і йти воювати. Ні. Але залишати свою батьківщину у такий момент Думаю, куди піти? Пішов до військкомата. Спочатку в військкоматі була дуже довга черга, спочатку не взяли, записали. Я б міг поїхати, звичайно, до сестри в Ужгород. Міг би поїхати до друзів у Франківськ, але я знаю історію ту ж саму з Бурятії. Знаю історію Ічкерської війни в Чечні. Що там просто знищували національність. І зараз оті хлопчики, буряти, чеченці, кадирівці, вони воюють проти нас з боку Путіна. Їхати кудись, ховатися, це таке. Чому я залишилася? Тому що одного разу я вже покинула свою домівку. З 2014 року я покинула місто Торез Донецької області, де я народилася і прожила. Я пам'ятаю цей день, це було п'ятниця 13 2014 року. З того моменту я жодного разу не була вдома, не маю змогу провідати могили бабусі і дідуся, тому що це не підконтрольна територія.
І коли сталася війна для мене вдруге, я вирішила залишитися в Києві. Бо я знаю, як проходиться цей шлях. Це дуже нелегко, коли ти мусиш жити в одній кімнаті, а поряд 15 людей, коли ти знімаєш квартири, коли стикаєшся з пошуком роботи, влаштовуєш наново своє життя, заводиш друзів. І коли я подумала про те, що мені знов прийдеться проходити цей шлях, я зрозуміла, що в душі має бути певний рушій, якого наразі в мене немає. Світ для мене відкритий завжди, весь. Якщо я захочу, я поїду, але не через війну, а через те, що я так забажала. Але наразі я хочу бути вдома, в своїй рідній Україні, бо я вірю в нашу перемогу, і зараз я кидати свою державу не хочу. Я поїхала з України 28 лютого. Один день вважаю це правильним, найкращим рішенням. Інший день я відчуваю, що... А може ні. Я просто відчула, що я повинна знайти безпечне місце для своєї родини, куди я зможу їх привезти, бо вони знаходились у Сумах, і там була жахлива ситуація на ті дні. Вони сиділи без світла, без води. І це було реально стрьомно. За 2 дні до початку війни ми з мамою поїхали до Закарпаття, до наших родичів. І мали повертатися саме в той день, коли все почалося. Вдома з тих пір я ще не була. Я дуже довго думала, їхати чи ні. До останнього сиділа і чекала, коли все закінчиться. Але коли зрозуміла, що ситуація ускладнюється, остаточно вирішила виїхати з України. Я вимушена була поїхати. В мене склалися обставини не тільки з війною, але я ще розійшлася зі своїм хлопцем, яким ми жили 3 роки. Я вирішив залишитися у місті Київ, зважаючи на те, що втратив роботу. На Донбас не було глузду повертатися, тому що туди міг прийти ворог. Хоча я, звичайно, дуже переживав за своїх родичів. Коли почалася війна, я вирішила залишитись в Україні. Але я нікого не засуджую, хто виїхав чи покинув свої будинки. Тому що у кожного є свій вибір. Кожен повинен дбати про себе, про свою безпеку та безпеку своєї сім'ї. Я поїхала, точніше, ми поїхали з дітьми, зі своєю родиною, і я зробила правильно. Я все ще вірю в це, попри той факт, що іноді мені здається, що може я могла би залишитися, може я могла би зробити щось корисне в Україні, але я несу відповідальність не тільки за себе зараз, а й за дітей. Я як людина, яка в довоєнний час постійно казала, що за першої ж нагоди поїду кудись за кордон навчатися чи просто в пошуках кращого життя, не знаю, з першими днями я все більше почала розуміти, що хоча б на цей час, в найближчі декілька років, я хочу бути тут. Я залишилася в Україні, тому що мій дядя та вічому ЗСУ. Якщо б я поїхала до іншої країни, я б втратила змогу навіть інколи з ними бачитись. Я дуже не хотіла їхати, і тато наполягав все-таки на цьому. Я розумію, що всі настроєні, щоб ми поїхали. Я просто... мене було враження, що в мені все просто потухло, відключилось. Як будто в мене забрали дійсно частину моєї душі, тому що я розумію, що
Мені потрібно це все залишити. І я просто лежала. Я не розмовляла ні з ким і просто плакала. Це був самий тяжкий момент з цих всіх днів, так. Коли я збиралася евакуюватися з Києва, батько мене в першу чергу повіз на вокзал, щоб, може, ми змогли піймати поїзд до Варшави. Але на вокзалі було просто жахливо. Тобто це вже вечір, дуже темно, там не включали світло. І там було дуже-дуже багато людей. Хтось спав посеред вокзалу, хтось чекав на поїзд. Ніде не було ніяких оголошень про те, куди приїздить поїзд, який взагалі поїзд. Тобто це був просто хаос. І ще була комендантська година, починаючи з 8 вечора. Тож, коли ми не змогли піймати потяг, то ми вирішили просто якомога швидше їхати додому, щоб встигнути до комендантської години. І буквально через годину після того, як ми виїхали з вокзалу, туди прилетіла ракета. Ми їхали автівкою, тобто спочатку ми дуже-дуже швидко намагалися все спакувати, що можемо, покидали якісь речі. Маршрут вибирали, я не знаю, як це описати. Я обдзвонювала знайомих, якихось людей, хто, я знаю, виїхав до цього, питала, як вони їхали. Потім ми намагалися вгадати, який шлях є більш безпечним. На 13-й день в Бучі стало тільки гірше. У будинку напроти було чутно гучно постріл. І ми не знали, що нам робити, ми були мов в клітці. Ми не могли не вийти з дому, не виїхати звідси. І останньою краплею стало те, що на 15-й день снаряд прилетів до нашого будинку. І ми, не вагаючись, ми просто закинули всі речі до машини і поїхали. Дорога була тяжкою, довгою. Ми їхали понад пострілами. Але з Божою поміччю ми доїхали. Дорога була чудова, тому що я забрала з України свою подругу, і ми просто їхали разом. Ми не знали, куди ми їдемо, що ми там будемо робити. Ми просто їхали. Паралельно ми допомагали людям. Це прям дуже сильно витягувало. Ми координували людей по маршрутам, допомагали їм знайти прихисток. І це рятувало. Я відчувала себе такою потрібною, як ніколи в житті. Господи, чудове відчуття. Дорога була насправді важка, але не настільки важка, як чути вибухи під своїм будинком. А ще я люблю свою маму. І мені дуже сильно соромно, що я поїхала, а вона залишилася там. І коли мені добре, коли я про це згадую, мені хочеться до неї подзвонити і попросити вибачення, тому що я тут, а моя мама десь там, і я не знаю, тихо в неї чи не тихо, чи вона мене не обманює. Ми стояли на кордоні 4 доби. Було складно, тому що усі заправки закриті. Нема нічого. Слава Богу, що в нас була їжа, але були люди, які їхали на машині з дітьми, і в них не було їжі. Я дуже часто бачила, як люди в машинах плачуть, як чоловіки привозять жінок та дітей до кордону, виходять, йдуть геть і також плачуть.
Деякі навіть просто не могли відійти від машини, де сидить їх сім'я. Ти заходиш у зал, там був такий зал спортивний раніше, там куча матрасів, купа людей, бігають волонтери, десь якісь пачки з водою, там кімната, там, де готують їжу, різні продукти. Просто ти розумієш, ти бачиш, картина, що це біженці, і я в тому числі. Польща нас зустріла дуже навіть привітно. Коли ми приїхали, було дуже багато волонтерів, і взагалі люди, які не займаються волонтерством, прості люди, поляки, вони дуже приємні, чуйні, добрі і завжди нам допомагають. Наприклад, коли я з кимось знайомлюся, то першим ділом вони питають мене, чи я нічого не потребую, чи, можливо, мені потрібна якась допомога, чи ще щось. Іспанія зустріла нас дуже добре. Волонтери відразу підходили, давали людям їжу. Міжнародна компанія Червоного Хреста також допомагала з розселенням. В кожній країні, в кожному місці ми знаходили прихисток. І це прям дуже круто. Це такий крутий досвід знайомитись з людьми, які просто настільки добрі, вони настільки допомагають. Боже, я ніколи не забуду ці відчуття, коли ти розумієш, що реально весь світ для тебе відкритий, і кожен готовий тобі допомогти, і кожен... Ти не один. Це прям дуже круто. Мене дуже вражають люди. Коли вони починали плакати при знайомстві зі мною, з моїми дітьми, в мене був такий шок. Чого вони riдають? Що сталося? І наскільки вони можуть не просто на словах щось сказати, там, ой, це жах, це війна. Вони співчувають, вони відчувають це. Я щаслива, тому що тут українці, які врятувалися. І ця маленька собачка, вона також врятувалася. І вона хоч зараз труситься, тому що вона злякалася, вона не знає, де вона, хто вона. Але вона вже в безпеці. В мене були істерики через ліцей. Я не хотіла туди ходити, тому що дуже складно, коли ти сидиш на уроці і просто намагаєшся не заплакати або заспокоїти свою паніку. Бо в тебе просто фотографії з Бучі, з Ірпеня, і складно було. Кожен день в мене то гарний настрій, то я дивлюся новини і плачу, спілкуюся зі своїми близькими, хто там залишився, дуже за них переживаю. І, звичайно, хочеться додому, я не планую тут залишатися. Я завжди хотіла жити в Україні і подорожувати. Тому я дуже чекаю, коли ми вже переможемо, і буду вертатися додому. Основна проблема моя в тому, що я не можу просто якось забути все те, що вдома, і почати тут щось планувати, якось жити, бо я постійно в цих думках. Я дуже переживаю за моїх близьких, які залишилися в Україні. І дуже переживаю за свою кішку. І дуже сумую. Тобто життя ніби стало на паузу. Я начебто щось роблю, щось собі придумую, як жити далі, але все одно всередині я розумію, що я просто чекаю, коли все закінчиться. Я дуже хочу додому. Поки ми їхали, ще з Києву в мене були думки тільки про те, як би повернутися скоріше додому назад. Я думала, як там мої батьки, бо ми прощалися дуже слізно. Нікому не хотілося
Нікому не хотілося прощатись. І десь просто десь в голові була думка про те, що можливо, це останній раз, коли я їх бачу. Залишати всіх в Києві було дуже тяжко для мене. Я відчувала просто величезну провину за це. Всі, хто поїхали, кажуть, що дуже сумують і дуже хочуть повернутися назад до Києва, до рідного міста, а я хочу вдома, та все одно не відчуваю себе як вдома, бо все абсолютно інше. Немає тих людей, що завжди були поруч, бо вони зараз за тисячі кілометрів. Немає якоїсь можливості просто банально проїхатися київським метро. У перші дні війни тут літали гелікоптери дуже часто та дуже низько. Це було дуже добре чути. Та на 7-й день я вже збиралася лягати спати. І я почула, як щось летить в наш дім. Моя перша думка – те, що це якась ракета, та те, що це мої останні секунди життя. Коли я зрозуміла, що це не ракета, а то, що це літак, у мене почалася істерика. Я дуже довго плакала та кричала, що я не хочу вмирати. І мені просто хотілося потрапити в якесь таке безпечне місце. І я не знала, куди себе діти із-за цього. Звичайні хлопці, ЗСУ, такі, як я, мого віку, просто зупинилися там, наче купити собі там щось перекусити, бо самі в шоці, що це все сталося. І коли вони просто беруть і кажуть, що вони швидко переможуть і повернуться додому, то якось і радієш, що вони так більш оптимістично налаштовані, та й страшно, бо це все такі ж, не можу сказати, що чоловіки, ні, це, такі ж діти, як я, а й за когось модили, вони повинні їхати і ризикувати своїм життям. Ось. В мене загинула людина, яку я знала, яку я поважала. Це Паша Лі. Він був актором. Це боляче, коли розумієш, що людина, яку ти знала, її більше не буде, ти не зможеш з ним поговорити. Ти не зможеш... його вже не повернути. Що в мене Настя, вона, слава Богу, вижила в Ірпені, але вона була цілий місяць там, і в неї не було світла, води, їжі. Я не знала, як їй допомогти. Я дзвонила кому могла, але ніхто не міг туди поїхати. І коли вона мені розказувала, що з нею сталося, слава Богу, там не було ні насилля, нічого. Але цей страх бути під кулями, коли тебе російські злочинці і варвари переводять в підвал там до інших людей, ти не знаєш, що вони можуть з тобою зробити. Коли ти заходиш в будинок і тебе рятує тільки те, що перед тобою зайшли інші їхні хлопці, бо одразу було націлені автомати, якби вони перші зайшли, то їх би просто розстріляли. А так як вони впізнали своїх, то вони опустили. Це великий жах, який я, слава Богу, не пережила. Але це дуже страшно, коли твоя подруга в такому становищі. Мені дуже шкода, що Паша помер. І його вже ніколи, він наш янгол, його вже ніколи не повернути. Він був молодий, його життя мало продовжуватися, він мав бути щасливою людиною, він заслуговував на найкраще життя. А тепер його нема. Під час
несення служби наші позиції обстрілювали 2 доби. Ми були під градами, смерчами, ураганами. Крили нас ракетами, бомбами, вірніше, авіаційними. От, поряд падали. Але дякуючи Богу, з 6 авіабомб всього 2 спрацювало, а останні просто як морквинки по полю. Біля позиції одна впала, теж не обстрілювалася. Так би не розмовляв. От. Також Буча, Ірпінь, Макарів – це така біль, коли ми туди зайшли, коли тих вижили, окупантів клятих. Ми туди зайшли, це настільки, любий фільм жахів, це дитяча казочка в порівнянні з тим, що було там. Це просто мертві люди, на вулицях, в ямах розчленовані. Розчленовані діточки збирали пазли, ручки, ніжки. Це проста автівка стоїть, біля неї мертва жінка застрелена. А в машині мертва немовля, яке мертве вже більше тижня було, може й 2. Вскривали ми цю автівку і це. Та й взагалі стільки зґвалтованих і вбитих дівчат, дітей. Це неможливо описати, що там було. У мене помер дідушка. Недавно мені мама позвонила і сказала про це. Для моєї бабушки це був більше, ніж просто дідушка, тому що вона його любила. Вона його любила більше, ніж просто друга, хоч вони не жили разом і в них було якби, що вони друзі, але насправді він їхав тоді якраз до неї і розбився на авто, тому що почув дуже багато пострілів. Був один дійсно такий переломний момент, день 12 березня, коли під вечір мені пише подруга і каже, що знайомого мого хлопця, який навчався зі мною в школі, його розстріляли в зеленому коридорі при спробі виїхати разом із сім'єю до безпечнішого місця. І в той день дійсно накрила якась апатія, бо прийшло розуміння, що неможливо якось достатньо вберегтися від цього саме в Україні. Тобто, що всі твої близькі, рідні, друзі, хто знаходяться в Україні, вони всі зараз в небезпеці. Просто розумієш, що ти нічого не можеш з цим заподіяти, що те, що прийшло на нашу землю, це просто чистісіньке зло. Я сама харків'янка. І усі мої рідні були там. У мене 2 старших брати і 1 брат із сім'єю, з моєю мамою. Вони жили безпосередньо у Харкові, а інший брат із сім'єю, він був під Харковом. І так вийшло, що ті, що у Харкові були, вони якраз опинилися у тому районі, який постійно з перших днів обстрілюють і досі це роблять. І спочатку воно було так, воно страшно було, звичайно, але коли ще був зв'язок із ними, воно якось легше було. Але спочатку в них там відключили опалення, потім воду, потім зник зв'язок. Це дуже важко. Ти прокидаєшся постійно серед ночі, якщо зміг заснути, береш в руки телефон, постійно читаєш ці телеграм-канали і боїшся побачити повідомлення або фото того будинку, де вони. Я використала всі аргументи, які я тільки мала, щоб вмовити їх поїхати. І згадується позитивний день. Це коли я всіх їх побачила у Черкаській області. Всіх своїх рідних. І тих, що були під Харковом, і тих, що у Харкові були. Я приїхала і всіх їх побачила, обійняла і починаєш цінувати
такі прості моменти, як обійняти своїх рідних. Те, що вони живі. Розумієш, що тобі, в принципі, більше нічого не потрібно в житті. Що ти щаслива людина. У нас була невеличка дача. Там ми будували собі новий будинок. Ну, щоб приїжджати, відпочивати влітку. А тепер там нічого. Бо туди в перші часи війни влучило декілька снарядів, і там все. Гола земля, там більше нічого немає. В мене батько давно, вже більше 10 років, в Краснодарському краї. І він відрікся від мене, назвавши бандерівкою, фашисткою, чортовою предательницею. Що він мені тільки не наговорив. Він навіть сказав, що я продалася фашистам заради кар'єри. От тільки я не розумію, чим мені моя позиція нормальної людини допомагає в кар'єрі. І от я думаю, якщо він не хоче міняти свою думку, чого я заради нього маю міняти свою? Я заблокувала його в WhatsApp, де ми спілкувалися, і вирішила, що якщо він захоче, він мене набере. Але я думаю, що це навряд чи станеться. І наразі, мені дуже боляче, що це мій батько, який казав мені в трубку: «Я тобі не вірю». Те, що ти мені говориш, я тобі не вірю. Це його слова, бо він говорить російською. Але він вірить новинам, які показують в Росії. Він вірить, що тут всі фашисти, що ми самі себе вбиваємо, особливо російськомовне населення, яке в Маріуполі і Харкові. Я не розумію, як людина з вищою освітою, зі здоровим глуздом може так помилятися. Я розумію, що вбивця ніколи не зізнається в своїх злочинах. І, можливо, я їх, як акторка, я так розумію, що якби я грала їхню роль, то, звісно, їм краще думати, що вони праві, бо від того, якщо вони дізнаються цю правду, вони просто з глузду з'їдуть. А в разі батька він настільки вірить, що він може й померти від розриву серця, або інсульту, або ще щось. Бо він вірить, це просто зазомбована людина. А от сестра з Германії. Вона в Німеччині, в руській діаспорі, вона сама з Оренбурзької області. І вона написала мені тільки після 60 днів війни пройшло. І вона мені пише, що: «Андрій, а ти що, в армію пішов?» Ну, я відповідаю на російський: «Да». «Ну да, конечно». Вона: «А как ты мог? Ты что, не знаешь, что у тебя родная сестра в России родила, что у тебя там родственники живут? То есть ты что, войной на них пойдешь?» Я відповідаю: «Ксюха, ничего, что 60 дней наши города бомбят, что тут вот изнасилованные девочки, убитые дети, убитые люди, От, а вони просто дивляться російську пропаганду, російське телебачення і не розуміють. Я ведуча новин. Канал же знаходиться у місті. Коли були бойові дії під Києвом, і коли обстрілювали Київ дуже сильно. І навіть в ті моменти, коли виє сирена, коли лунають вибухи один за одним, ти цього не помічаєш, ти просто робиш свою роботу. Перші ефіри були ось такими очима, тому що, страшно, блін. Я ностальгую не тільки за своїм минулим, а ще й, не знаю, як сказати, за майбутнім, яке я собі придумала, за мріями, до яких я йшла. Я не хочу від цього всього відмовлятися. Напевно, тільки зараз я зрозуміла, наскільки сильно я люблю свій дім. Бо коли я жила в Україні, все було нормально, я дуже мріяла там подорожувати і все таке, і десь пожити. А зараз все, чого я хочу, це просто додому. Все, що я роблю вдома, це їм та сплю. Інколи заходжу на уроки. Я намагаюся себе заставити робити якісь домашні завдання, але все, що я зараз хочу, так це повернутися додому та жити
життям, яке було до цього. Хочу нормально ходити до школи, бачитись зі своїми друзями. Я дуже хочу повернутися додому. Як би добре не було в іншій країні, але все ж таки Україна дуже гарна країна. Це моя рідна країна, в розвиток якої я теж готова вкладатись і дуже хочу вкладатись, тому що я вірю, що ми здатні на набагато більше. Тільки спочатку треба розібратись з такою проблемою, як Росія. Ми всі пережили страх, ми всі пережили шок. Я не можу сказати, що зараз це те ж саме, як це було для мене у 2014 році, але щось подібне в моєму житті вже було. Я вже біжала, я вже починала все з чистого листа в новому місці, тому це вже другий раз. І саме тому просто потрібно жити моментом, потрібно жити сьогоднішнім днем. І цей інсайт, я впевнена, прийшов до багатьох українців, що просто не потрібно витрачати своє життя марно. Потрібно жити. І я якось довго не наважувалась, і батьки не хотіли, але зараз, буквально днів, може, 10 тому, ми завели цуценя. І дійсно, це вкотре показує якусь, мабуть, цінність життя, що завжди є заради кого жити. Якщо не можете жити заради себе, живіть заради сім'ї, заради друзів, заради домашніх улюбленців. Це дуже допомагає теж такий, як підвид терапії, просто робити себе щасливим. Зараз я знаходжусь у Франції зі своєю сестрою, і про нас тут піклуються. Я ходжу до французької школи, в мене є тут друзі, які мене підтримують, я вчу французьку мову. І все нібито добре. Але все ж таки, якби тут не було добре, я сумую за батьківщиною, бо там всі мої спогади. Там мої друзі, яких я просто так видалити зі своєї пам'яті не можу. А саме головне, там мій батько. Це найрідніша людина, яка в мене взагалі є. Тато, я дуже сумую і хочу тебе обійняти. І хочу це зробити в першу чергу під мирним небом, у своєму будинку і у спокійний час. Я проживаю в маленькому містечку. І, дякуючи Богу, ми наживо не бачили весь той біль і страх. Але так, над нашим містом літали ворожі ракети і літаки. І зараз я можу відрізнити звук літака і ракети. Я вважаю, що наша перемога не за горами. І скоро вся країна буде святкувати День перемоги. Тому що ми сильна нація, в нас сильне ЗСУ. І насправді я нікого не хочу вбивати. Я хочу, щоб ці люди поверталися до себе і в себе зробили хоча б каналізацію в будинку. Але це їх вибір. А наш вибір – захищати нашу країну, жити в нашій країні. Слава Україні, браті та сестри! Все буде перемога. Все буде Україна. Це дуже важкий час, але це настільки крутий час. Це настільки про життя. Реально зараз кожна секунда, вона має свій смак. Ти хочеш прожити її красиво. В мене в багажнику лежав пилосос. Знаєте, такий робот-пилосос великий. Він просто залишився в машині, я його не занесла додому. І це було так смішно. Боже, на кожному кордоні я відкриваю цей багажник. І прикордонник, він дивиться на мене, як на дурну, тому що немає взагалі речей. Стоїть маленька сумочка, косметичка.
і пилосос. Типу, вони так дивились, ну що ви там все цінне забрали. І, мабуть, для мене це буде дуже визначний момент, коли я прийду додому, занесу з машини свій пилосос і поставлю його там. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я дуже чекаю на перемогу і вірю.